Вітаю! Присвячений наш брифінг викриттю пропаганди та фейків держави-агресора. В останні дні спостерігаємо намагання Росії перекласти на Україну відповідальність за можливі наслідки в той час, коли Росія окупувала українську територію та контролює Запорізьку атомну електростанцію. Міністерство оборони Росії виступило з заявою, де звинуватило українську владу в начебто намірах вчинити акти міжнародного тероризму в зв'язку з намаганням звільнити українські території. Дослівна цитата Міністерства оборони, яка є повністю неправдивою, звучала так. Режимом Зеленського совершен новий акт ядерного тероризму на об'єктах енергетичної інфраструктури Запорізької АЕС для створення гуманітарної катастрофи в Херсонській і Запорізькій областях. Цинізм і брехня цієї заяви полягає тільки в тому, що саме Росія окупувала українські території, саме Росія взяла під контроль українську Запорізьку атомну електростанцію. І тепер Росія хоче перекласти на Україну відповідальність за наслідки своїх дій. Саме Росія навесні цього року, ставлячи світ за крок до можливої ядерної катастрофи, обстріляла приміщення Запорізької атомної електростанції. Але тепер хоче, щоб Україна несла за це відповідальність в очах світової спільноти. Ця заява є максимальним блюзнірством та брехнею з боку російського пропагандистського оборонного відомства. Україна не несе відповідальності за дії, вчинені Росією під час окупації нашої землі. Тим часом російські пропагандисти продовжують свій серіал з розповіддю про те, що вони вкотре знищили смертоносні для них установки «Хаймарс». Раніше вони не могли між собою визначитися, вступили навіть в публічну перепалку. Що ж таки було знищено – «Хаймарс» чи не «Хаймарс»? І відомому російському пропагандисту Коцу довелося виправляти іншого російського пропагандиста Подоляку, який стверджував, що знищено «Хаймарс». Ні, це не «Хаймарс», сказав Коц. Але тепер російські пропагандисти продовжують множити цей фейк, стверджуючи, що начебто тепер в Херсонській області знищено «Хаймарс». На відео уничтоження хвальоного РСЗО «Хаймарс», замаскированого в лісопосадці близ поселка Степное Николаївської області. Екіпаж РСЗО після завершення обстрілу по Антоновському мосту укрився в листві, ожидає підвоза боєкомплекта. Щоб не упустити врага, розчет контрбатарейної боротьби уничтожив оперативно виявлену цель. Це брехня. «Хаймарси» не знищено. Своїм брифінгам вкотре доводжу, не вірте російській пропаганді. Довіряйте українським засобам масової інформації, українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!